Dzień starszy chvori. Цей всесвітній день, який присвячений день Пресвятої Діви Марії Лурдської, який присвячений молитві за всіх хворих, цьогоріч Папа Франциск дав йому таке мотто, назву, щоб мати старання бути сердечним і таким чином реалізувати синодальне зцілення. Щоб мати старання про хворих, щоб не бути байдужим. Кохані мої, сьогодні, коли дивимося на це все, що відбувається насамперед в нашому житті, бо кожен з нас, незалежно від віку, сьогодні бере участь в стражданні. І дивлячись на те, що відбувається в світі, особливо в нашій країні, коли чуємо кожного дня про нові жертви, про нових вбитих воїнів чи невинно вбитих людей в своїх домах, особливо дітей, жінок. Чуємо особливо останні дні про велике страждання, яке доторкнуло Турцію, Сирію і багато інших міст, де зараз проливається невинна кров. Появляються питання, коли бачимо це велике страждання, яке сьогодні дотикає так дуже глибоко світ, людство. Чому це страждання? Звідки воно береться? І коли сьогодні ми чули перше читання з книги «Буття», то бачимо, де є корінь нашого страждання. Корінь нашого страждання не є тому, що ми є покарані, чи забуті Богом, чи відкинуті ним. Корінь нашого страждання, як говорить нам книга «Буття», яка розказує про наслідки первородного гріха, появляється в тому, що в своєму часі людина відкинула повністю Божу благодать, відкинула. І дуже часто ми це робимо, на жаль, але протягом нашого життя, свідомо чи несвідомо, ми дуже часто відкидаємо Божу благодать. І це є основна причина, яка потім приносить свої наслідки, плоди, що ми починаємо страждати. Тому і сьогодні, коли чуємо Євангеліє, яке ми спеціально вибрали на цю урочистість, коли молимося за всіх наших хворих, а особливо за мешканців нашого Дому Милосердя, ми хочемо показати, як Бог сьогодні хоче змінити підхід до страждання і як Він діє, особливо в наш час, через Марію. І це варто підкреслювати, тому що саме в наш час Бог по-особливому діє через Марію. Чуємо в Євангелії від Луки, коли Марія поспішає в гірську околицю, щоб відвідати Єлізавету. Першим і основним, найгіршим пережиттям в стражданні – це є самотність. Це тоді, коли людина почуває себе забутою, відкинутою. Особливо це переживають люди старші, коли про них забувають їхні діти, їхні онуки. Коли немає кому про них піклуватися, коли вони вважають, що пережили ціле своє життя, посвячаючи для когось, а зараз немає кому ними зайнятись. І дуже часто найбільше страждання нам, власне, приносить самотність. Ми мало про це говоримо, але це є правда. І варто собі сьогодні усвідомити, навіть в контексті цих слів, якими Папа сьогодні запрошує в цей день молитви за страждаючих, щоб ми не були байдужі, щоб ми таким чином реалізували цю синодальність зцілення. Тобто, коли ми всі разом стараємося брати участь в стражданні. Це є важливе, щоб ми не були байдужими. Цей останній період, який ми переживаємо, не тільки останній рік, але взагалі останній час, він нас дуже чого навчив нового. Час ковіду, бачимо, що дуже багато людей, власне, хворіючи в лікарнях, будучи під різними тими апаратами, були самотніми. І це було найбільше, мабуть, випробування для багатьох. Час війни нам показав, що ми маємо насправді сьогодні бути разом, як народ Божий, не відділятися, а навпаки єднати наші зусилля, а насамперед єднати наші зусилля через молитву, через те, щоб бути разом, молитися разом, щоб шукати цієї спільноти, якою є церква, і в цій спільноті, в центрі має бути Бог. Коли Марія йде в цю гірську околицю,
Це дуже такий для нас знак, що Марія йде в місце дуже небезпечне. Тобто Адам і Єва, перебуваючи в раю в безпечному місці, знехтували його. Тобто знехтували Божою присутністю тим, що Бог їм дав, як дар. І тому і наші перші батьки втрачають цю безпеку і це почуття присутності Бога. Марія йде в цю гірську оковицю, таким чином, як пояснюють у цю церкві, Господь хоче нам показати, що наше життя сьогодні дуже небезпечне. Комусь здавалось, може, що зараз є небезпечно в Україні, треба їхати десь шукати місця безпечнішого, може хтось поїхав і до Турції. Бачимо, що сьогодні немає безпечного місця ніде на світі. Єдине безпечне місце, яке можемо сьогодні собі насправді створити, це коли ми є під покровом Бога, під покровом Марії. Коли ми насправді шукаємо такої близької присутності Бога і шукаємо заступництва Марії. Це єдине безпечне місце, яке сьогодні є на цьому світі, яке сьогодні є для нас доступне. Тому і коли Марія приходить в це небезпечне місце і відвідує Єлізавету, то бачимо, що це дитя, яке є під серцем Єлізавети, воно з радості здригнулося. Тобто є такий імпульс життя. Кохані мої, сьогодні, власне, це для нас є добра новина, що незважаючи на те, де ми є, якими ми є, як ми переживаємо наше страждання, чи приймаємо його з таким відкритим серцем і бачимо в цьому присутність Бога, чи, може, приймаємо його з великим незрозумінням, може, навіть і з наріканням. По-різному кожен з нас переживає свої страждання. Раз, може, краще, раз гірше. Але важливе, щоб ми зрозуміли, що Марія сьогодні приходить до нас. Щоби так, як вона відвідує Єлизавету, відвідати наше серце і хоче в цьому нашому серці дати новий імпульс. Щоб ми можемо побачити, що в цьому стражданні є сенс. Це страждання не тільки нас освячує, ми можемо в ньому досвідчити особливу любов Бога, але можемо також і через страждання допомогти іншим, молячись за них, жертвуючи це страждання за них, даючи сьогодні насправді як нашу таку пожертву, наш внесок навіть для того, щоб випросити у Бога для нас так довго очікуваний і дуже потрібний нам мир і перемогу над дьяволом, над цією нечистою силою, яка сьогодні так міцно всім нам загрожує. Брати і сестри, сьогодні не тільки будемо мати можливість отримати самого Ісуса в пресвятих дарах, з яким Марія приходить до Єлизавети і приходить до нас, не тільки зможемо отримати таїнство Єлопомазання, яке не є таїнством на смерть, тільки на життя. Воно дає імпульс життя. І дуже багато людей, які отримують з вірою таїнство Єлопомазання, досвідчують зцілення, насамперед духовного, але також є випадки фізичного. І це, думаю, що, власне, цей дар, про який варто говорити, що сьогодні Бог насправді дуже багато зцілює. Якщо подивимось на різні місця, особливо Люд, яке є таким особливим санктуарієм, де Бог діє через Марію, зцілюючи хворих, то бачимо дуже багато предметів, які свідчать про те, що були хворі і відійшли зцілені. А ці предмети, які їм допомагали, чи це костилі, чи це коляски інвалідні, чи будь-інші якісь предмети, залишаються як знак їхнього зцілення. Для нас так само сьогодні важливо, щоб зрозуміти, що Марія хоче прийти до нас і бути з нами. Хоче нам дати сьогодні відчути, що ми не є самі, що ми не є забуті. Що ми, як говорить Папа Франциск, є скарбом церкви. І так дійсно церква сьогодні дивиться на кожну страждаючу особу, на кожного, хто переживає своє страждання, як на великий скарб. Найдорогоцінніше, що церква має. Кожен і кожна з вас сьогодні отримає також після таїнства Євхаристії, таїнства Єлопомазання хворих, також розарій і медальйончик Пресвятої Діви Марії, непорочної Діви Марії. Це як таке основне знаряддя, щоб пам'ятати, що ми, маючи на собі цей медальйончик, він має нам нагадувати, що ми є постійно під покровом Марії.
I nam trzeba tylko odne, razem z Marią postojno zaproszywati Boga do swojego serca. Починаємо ми день, чи завершуємо, чи ми протягом дня молимося, чи відчуваємо біль більший чи менший. Це для нас є таке нагадування, що в усьому ми маємо бути разом з Богом. А розарій – це як молитва, про яку не раз, неодноразово свідчив святий Іван Павло ІІ, молитва, яка має неймовірну силу екзорцизму, молитва, яка має силу зцілюючу і нас, і тих, за кого ми молимося. Тому, переживаючи цей день молитви за вас, кохані наші старші особи, кохані страждаючі, які тут переживаєте свій біль, але також і свою подорож з Богом в Домі Милосердя. Важливо є те, щоб ми зрозуміли, що кожен етап нашого життя має своє значення. Тобто ми ніколи не є забуті Богом. Бог хоче, щоб кожен етап до останньої миті нашого земного життя, щоб ми приносили плід, так як Марія. Марія приносить плід. І цей плід є благословенним, як молимося в кожній молитві «Радуйся, Марія». Тому і важливо, щоб ми відчували в собі це покликання, що Бог вчинив мене своїм знаряддям. Навіть якщо я є прикований до ліжка, навіть якщо я вже нічого фізично зробити не можу, я можу дуже багато зробити через своє віддання, свого страждання Богу і через те, що я разом з ним це страждання переживаю і жертвую його в таких конкретних намірах, які хочу віддати Богові і за тих людей, за кого складаю ці наміри. Тому і просимо Бога, щоб ми, власне, з такою мотивацією переживали кожен день, кожну годину, кожну мить нашого життя і щоб ми завжди знали, що до останньої миті ми є завжди під опікою Бога і під парковом Пресвятої Діви Марії і можемо завжди бути Його знаряддям, яке приносить плід. Амінь.